У розбитих будинках без копійки в кишені. На Донбасі мирні люди живуть у нелюдських умовах. Через війну в Донецькій і Луганській областях зруйновані 15 тисяч будинків. Це мільярди збитків. Що допомагає витримати такі випробування, розкажуть мої колеги. Олексій і Тамара Титаєви часто переглядають сімейні фотографії. Красавиця моя. З улюбленою правнучкою давно не бачилися. Дівчинка живе в Донецьку. Приїхати у гості їй ніяк не вдається. Ходить час на танці, учиться. У подружжя троє дітей, четверо онуків і шість правнуків. Вони живуть в Донецьку і у Львові. От така у мене велика сім'я. Ну, живемо ми тут вдвоєм, тому що приїхати до нас не можуть. Рідних лякає близькість селища до бойових дій. У Польному і сьогодні чутно вибухи. По поселку не вважалось, десь 12 снарядів упало. Багато хто досі не відійшов від того, що сталося. От теж дім стоїть, теж розрушений, а ремонт не за що робити. Олексій Іванович страшну ніч 15-го добре пам'ятає. Його розбудив гучний вибух. Снаряд мог долетіти додому. Як він, це Боженька, мабуть, нас спас. Там, де були вирви, пенсіонер вирощуватиме овочі. Роботи багато, а от допомагати нікому. Заболіла старушка моя Тамара Афанасівна. Помочь нікому, діти далеко. Тамара Титаєва від пережитого стресу так і не оговталася. Часто навіть не встає з ліжка. Говорить, без допомоги чоловіка таких випробувань їй не витримати. Він мене і умиває, і обтирає, і моє, і лікарство дає. На ліки витрачають усю пенсію, так що навіть на їжу грошей не вистачає. Рятує гуманітарна допомога штабу Ріната Ахметова. Дякую, дай йому Бог здоров'я, Ріната Ахметова. Молодець, він просто молодець. Він любить Донбас, любить людей Донбасу. Набори виживання у Польному отримують усі жінки і діти, а також літні люди та люди з інвалідністю. Усього більше 160 чоловік. За 3,5 роки гуманітарний штаб видав більш як 12 мільйонів продуктових наборів. Люди от всі говорять, що хоч Рінат нам допомагає щось, а інші більше ніхто не допомагає. Титаєва цього року відзначають золоте весілля. Вони разом уже 50 років. Крізь десятиліття їм вдалося пронести теплі почуття одне до одного. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.